В Україну повертається легендарна фінансова піраміда. У Київській області дітей навчають у коридорах, а Михайло Саакашвілі голодує вже другий тиждень. Вітаю у прямому ефірі. Секретні матеріали у студії Юлія Семченко. Починаємо. На вихідних було гаряче під резиденціями діючого та колишнього президентів. У Козині під будинком екс-президента влаштували мітинг, звинувачуючи Порошенка у співпраці з Медведчуком. Учасники принесли гарбузи до забору і розгорнули плакат із фото екс-очільника та кума Путіна. За порядком слідкували кілька десятків правоохоронців. А у Конча-Заспі не оминули акції «Будинок Зеленського». Вздовж траси зупинилася колона з автівок. Протест під назвою «Автомарш розгніваних громадян». Учасники акції поводили себе мирно і жодних вимог не заявляли. Вздовж паркану вишикувалися нацгвардійці і поліція. Фінансова піраміда завжди знайде своїх ошуканих вкладників. І от, здавалося б, сумнівний досвід B2B Jewelry мав навчити людей, що безкоштовний сир тільки в мишоловці. І вся країна не зможе отримати 400% прибутку, купивши паперовий сертифікат. Але на ринку з'являється нова піраміда. І все починається спочатку. B2B повертається. Я вас приглашаю на свою фабрику. У кінці липня наші журналісти розповідали про викриття наймасштабнішої фінансової піраміди – B2B Jewelry. Воно супроводжувалося обшуками та показовим закриттям магазинів. Звісно, є там перша категорія, скажімо так, перша хвиля осіб, які найперші вкладають, вони щось витримують, тому що це, по суті, принципи роботи піраміди. Але всі наступні, вони, звісно, нічого не отримають. І те, що наші правоохоронні органи там 2 роки здійснюють розслідування по цій справі, а ми не бачимо результату, це також впливає на те, що в подальшому ці піраміди з'являються і знову з'являються. Зовсім скоро скандал затих, а у рідній для очільника B2B Миколи Гонти Вінниці відгриміло масштабне представлення нового турецького проєкту «Country Jewelry». Програма заходу була дуже насичена. Турецька вечірка, бізнес-тренінг від топового спікера Артема Нестеренка, музичний виступ від Віктора Павліка. Дуже-дуже гарно, дуже-дуже затишно, дуже кайфово. Тому міцного-міцного здоров'я всім, добра, Божого благословіння і полетіли! Ми поцікавились, за що так хвалить Захід народний артист. Я не думала, що Віктору буде цікаво все це вплутуватися, щоб ще на нього щось сказали. Тому думаю, що навряд чи він захоче, що йому це буде не цікаво наживати собі ще лишні проблеми. Достатньо своїх. Стверджувати чи заперечувати, хто справжній власник Country Jewelry, ми не можемо. Однак Микола Гонта сам розповідав журналістам про свій турецький бізнес. Юридичний бізнес в Турції у мене немає. Що таке юридичний, а не юридичний? А не юридичний є, і не тільки в Турції. Місяць тому наші журналісти хотіли вкластися у сертифікат Country. Тоді в Україні його можна було придбати онлайн з Туреччини. Це ти покупка як? Так. В особистому кабінеті є зверху червона кнопочка «Купити», на неї натискаєте, обираєте розрахунок, спосіб оплати, який вам зручний, це банківська карта або електронні гаманці. Сьогодні простори інтернету розповідають про відкриття магазинів Country Jewelry в українських столицях Києві та Одесі. Також планується відкриття магазинів у Франції та Іспанії. Вкладникам обіцяють понад 300% прибутку з кожної прикраси чи сертифікату. Як за основу береться, це потужна рекламна кампанія йде, це обіцянка надприбутку. Як ми беремо з B2B Jewelry, то надприбуток складав від вартості сертифікату 416%. Інформацію про власників бізнесу, як і юридичну особу у відкритих реєстрах, нам знайти не вдалося. Колишнім вкладникам B2B, які зараз оббивають пороги поліції з надією повернути кошти, вже пропонують приєднатися до нової компанії. Мені мої лише прислали пальки. Ну, номера телефону вже ні продав B2B, ні продали кому-то. І маркетинг один в один просто. Можете не сумніватися, а конкретно для того, як краще буде. Секретні матеріали просять відповідні органи перевірити факти, виявлені під час нашого розслідування. Про подальший розвиток справи дивіться у наших наступних матеріалах. Освіта у коридорі. У Київській області нові ЖК ростуть, як гриби після дощу, а інфраструктура стоїть на місці. Жодної нової державної школи з 1993 року у містечку Крюківщина. Класи шкіл цього року вже не вміщають всіх охочих, тому дітей почали навчати в коридорах.
Замість класу – коридор. Це Крюківщинська ЗОШ перших третіх ступенів. Шановні, ми давайте без камер і без зйомок розпочати. До нас звернулися батьки, діти, яких навчаються в переповнених класах, та ще й у дві зміни. Не можуть встати за парти, щоб на переміні пройтись по класу. Вони вимушені сидіти все час. 4 часа, 5 часов. Сидіти, не вставати, тому що немає місця. У нас забрали всі учительські, всі бібліотеці сидять, навчаються діти. А ті, хто не поміщаються у класах, навчаються посеред коридорів. Як могли хоч один рік прийняти школу, де парти в коридорах стоять, де діти в коридорах проводять уроки, або де квадратура не розрахована, тобто 2,4 квадратних метра на дитину повинно бути. Мій дитина вчиться в першому класі, там 27 чоловік, там не більше 25 квадратів. Це ненормально. А ось новий корпус. Його будують з 2018 року. І з року в рік місцева влада обіцяє нарешті добудувати. Нам на кожній лінійці приїжджають ці чиновники і всі розказують, то його в 19-му відкриють, то в 20-му, то в 21-му. Будемо будувати новий корпус, який в планах відкритий з 1 січня 2020 року. Батьки неодноразово звертались до відповідних органів з проханням про фінансування, на що отримували лише обіцянки. Проте учні навчаються в коридорах уже 5 років, і з кожним роком їхня кількість тільки росте. Однак на цьому проблеми у цій школі не закінчуються. Ті, хто відмовляються від шкільного харчування у школі, залишаються голодними. Бо ані їжі, ані навіть води купити учні не можуть. Шкільного буфету немає. З 8 ранку до 20-10 сидять голодні. На запити батьків адміністрація не відповідає. Тож тепер ми шукаємо хоч когось, хто може нам відповісти. Я за харчування не відповідаю. У нас у кожного із заступників є своя сфера відповідальності. Але варто було приїхати із камерами. Тут же приймають черговий запит від батьків і обіцяють його розглянути. Крім цього, за словами батьків, нова директорка, яка перебуває на посаді з вересня, була обрана на місце із порушенням законодавства. Згідно закону про освіту повинно було тестування проходити, а не так як. Повинна була вестися відеофіксація, що не було. Не були колективу, не були представлені кандидати. З Державного управління якості освіти прийшла відповідь на міського голову. Провели конкурс повторний, але міська рада на це не пішла. Ми намагались зв'язатись із керівництвом Вишнівської міської ради, проте слухавку там не підняли. Наразі секретні матеріали продовжують слідкувати за ситуацією. У відносинах між владою та простими людьми завжди панувала справедливість, а радощі та труднощі ми завжди ділили навпіл. Ось і зараз нам нові ціни на газ та світло, а їм нові автівки та квартири. Все по справедливості. Народні депутати продовжують дивувати своєю зухвалістю. Але ж ми звершили. Ні. Сьогодні мене підвезли. Під самий парламент вони приїжджають на незадекларованих авто. Кого з порушників ми зафіксували цього разу? Дивіться. Це наш Коді Кодіак привезли слугу народу Олександра Копиленка. Копиленко – любитель Шкоди. У його декларації зазначена Шкода Супер Б, а от згадки про новий Кодіак немає. Поїхали далі. Це із біленької Ауді виходить депутатка Галина Янченко. Її частенько на ній підвозять. І Янченко пояснює, чиє авто. Це машина мого помічника. Він вас завжди не підвозить? Ні, не завжди. Своє авто депутатка продала, але купила нове. Звичайно, я пересуваюся або на своєму електромобілі Nissan Leaf, а зараз куплений інший електромобіль. Заходимо на сайт НЗК, але жодної згадки про якісь покупки чи продажі у Янченко тут немає. Хоча антикорупційне законодавство зобов'язує звітувати про такі видатки. Зазначений суб'єкт у 10-денний строк з моменту отримання доходу, придбання майна або здійснення видатку зобов'язаний повідомити про це Національне агентство. Галина Янченко трактує це по-своєму. Оскільки він куплений в цьому році, він буде в моїй наступній декларації. А що купили? Дочекаєтеся, все побачите в декларації. До останньої копійки. А це на Лексусі привозять ще одного слугу народу – Володимира Іванова. У депутата в декларації лише мотоцикл. Але він дуже любить саме Лексус. Раніше ми фіксували його на ще одному японцю. А це посеред дороги виходить з авто Михайло Папієв ОПЗЖ.
Він покидає водійське місце, його займає один охоронець, а інший проводить його на роботу. Автомобіль Папієва Volkswagen Touareg. Хоча в його декларації лише два старенькі Land Rover. А це броньований BMW X5 Нестора Шуфрича. Він завжди приїжджає на ньому в Раду, але на днях ми зафіксували його на іншому X5. Ця машина 15-го року випуску, також броньована і її немає в декларації нардепа. Ми продовжуємо стежити за оновленням автопарку наших депутатів і закликаємо вчасно їх усе декларувати. Вже майже два тижні Михайло Саакашвілі знаходиться у в'язниці у Грузії. Він оголосив голодування та називає себе в'язнем Путіна. Лікарі стверджують, що стан здоров'я екс-президента Грузії сильно погіршився. Підтримати його емоційний стан приїздить нова кохана Єлизавета Ясько. Пообіцяла і зробила. Як справжня декабристка, коханка Саакашвілі таки поїхала за ним у Грузію. І завідуємо вам, що у вас в Грузії був такий президент. Роман Михайла Саакашвілі з молодою депутаткою від «Слуг народу» Єлизаветою Ясько наробив галасу і в Грузії, і в Україні. Просто треба оголосити, що ми разом. Йому 53, їй всього 30. Єлизавета Ясько – перша українка, яка закінчила Оксфорд. У політику прийшла у 2011-му, а у 2019-му стала депутатом від «Слуг народу». Ми разом вже якийсь час, про те, що ми живемо разом зараз, в цій боротьбі ми разом. На днях затриманий Михаїл Саакашвілі прокоментував свої стосунки з Ясько на власній сторінці у соцмережі і заявив, що пара вже тривалий час живе разом. Я хочу заявити, що всі мої попередні стосунки завершено. І вже багато місяців тому я та Аліза Ясько поєднали наші долі. Ми давно живемо разом, як родина з повноправних партнерів. Це велика історія кохання, і я почуваюсь благословенним. Чи офіційно розлучився Саакашвілі зі своєю дружиною, чи формально досі перебуває з нею у шлюбі, він не уточнив. Сама ж дружина Міхо Сандра Руловс на власній сторінці у соцмережі теж прокоментувала особисте життя з політиком. Содержание видео, опубликованного в пятницу вечером, для меня неожиданно, а форма была совершенно неприемлема. Несмотря на личные эмоции, я сохраняю спокойствие и верю, что мы станем победителями этой битвы. Саакашвілі потрапив до в'язниці міста Руставі. Сюди за кілька кілометрів від столиці Грузії Тбілісі і приїздила нова кохана Міхо. І дуже хочеться, щоб ви тут його захищали. Ясько єдина, кому вдалося потрапити в СІЗО з рідних і близьких Саакашвілі. Їй навіть дозволили побачити Міхо двічі. Стан його здоров'я серйозно погіршився. Міша втратив більше 12 кілограм ваги. За інформацією місцевих грузинських ЗМІ, у тюремному магазині Саакашвілі придбав різні предмети особистого користування. І навіть плед. Йому видали матрац, подушку і постільну білизну. У нього дійсно вже є телевізор. Також принесли додатковий матрац. Понад тиждень затриманий Саакашвілі голодував на знак протесту, але додав до раціону натуральні соки. Начальник спеціальної пенітенціарної служби Нікас Хаварашвілі заявив, що політик почав приймати мед і навіть купив в тюремному магазині 7 банок. А от лікар Саакашвілі інформацію щодо меду спростовує і додає, що у Міхо на це просто немає коштів. Адміністрація тюрми попросила президента випити сок і чай з небольшим количеством меда. Що йому помогло, но після того, як він услышав по телевізору, що люди заговорили об этом, він перестав приймати все і тепер п'є тільки воду. У Саакашвілі рідке заболівання крові – таласемія, при якій голодання категорично запрещено. Як пояснив лікар, баланс на карті ув'язненого поповнюється раз на місяць і становить 700 ларів. Це близько 250 доларів. Після того, як Саакашвілі купив в тюремному магазині телевізор і сік, його ліміт на карті вичерпався. Тому купити інші продукти в тюремному магазині він вже не може. Сьогодні адміністрація в'язниці пообіцяла, що Саакашвілі зможе зустрітися з батьками та дітьми.
19 людей загинуло, і щонайменше 7 отримали серйозні травми у результаті падіння літака L-410 у Татарстані 10 жовтня. Літак, що належав місцевому аероклубу, впав майже відразу після зльоту. Ймовірно, причиною падіння називають перевантаження. Загалом на борту літака було більше 20 людей, тоді як борт цього типу здатний прийняти не більше 19 осіб. Літак експлуатувався з 1987 року. В висоті 70 метрів пілоти доложили, що один лівий двигатель відказав і попросили вынуждену посадку. З вами були секретні матеріали. До зустрічі завтра на 2+2. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.